Корупційні пристрасті навколо єдиного державного пароплавства не вщухають. Голову українського Дунайського пароплавства Дмитра Чалого нещодавно звільнили. Кому це було вигідно? Руководитель УДП и его заместители должны быть отстранены от своих обязанностей. Як колишній заступник керівника УДП став фігурантом аж 7 кримінальних справ, що пов'язані із реалізацією майна єдиного державного пароплавства. Кримінальне провадження – то справа органів. Да? Вони мають розслідувати, доводити. Таємні домовленості. Кому за кабальним договором у Дунайському пароплавстві списували тисячі доларів на виплату зарплати. От я бачив особисто договори, комусь там платяться гроші, невідомо за що. Про ці та інші факти дізнаєтеся далі у новій серії «Стопкору» про розпродаж українських суден. Стопкор продовжує вести розслідування щодо скандального дунайського пароплавства, за штурвал якого мріє поставити свою людину чи не кожен чиновник Мінінфраструктури. Новопризначений міністр Владислав Криклій 8 жовтня звільнив Дмитра Чалого із посади голови правління УДП. Яка причина? Бажання поставити на місце Дмитра Чалого наближену людину? Перезавантаження менеджменту? Чи, можливо, якесь непорозуміння між держслужбовцями? Вже колишній керівник Дунайського пароплавства, з яким нам протягом тривалого часу не вдавалося поспілкуватися, відповів на це запитання без зайвих слів. Підстава – припинення повноважень посадових осіб. Єдине, Дмитро Чалий запевнив, свої обов'язки виконував сумлінно і довго був змушений прибирати безлад, що залишили після себе попередники. Відразу після приходу ми провели детальний аналіз фінансового стану підприємства, однак і неозброєним оком було помітно наявність кризової ситуації. Існували величезні заборгованості по бункеру і виплати інвалюти морякам. Сотні тисяч доларів треба було виплатити за незрозумілі послуги зарубіжних адвокатів. На деяких заступників були заведені кримінальні справи за розкрадання. Куди не ткнути, скрізь існували якісь прокладки або діяли кабальні договори. Ви не уявляєте, яку кількість, от я бачив особисто договори, комусь там платяться гроші, невідомо за що. Якимось адвокатам, які не підтверджують свої винагороди, там вони йдуть дуже величезні кошти. І ми постійно почали оце ламати, розривати оці такі якісь корупційні оборудки. І це також викликало такий спротив певних людей, які, напевно, були задіяні в цих схемах. І вони почали проти нас висувати якісь, вигадувати якісь звинувачення. Після зачистки різних фінансових схем на державному підприємстві розпочалися і численні звільнення окремих працівників за перевищення службових повноважень, розповідає Микола Чорний. Тому більшість із них вирішила не здаватися і долучилися до групи активістів Дунайського пароплавства, які разом розпочали інформаційну кампанію проти керівництва УДП. Офіційні вимоги активістів на той час – своєчасна виплата зарплати працівникам пароплавства, оновлення флоту, проведення незалежного аудиту. Проте, за словами секретаря правління судноплавної компанії, ініціативна група взагалі не переймалася станом справ в УДП. Вона переслідувала виключно одну мету. То, что и просила инициативная группа, руководитель УДП и его заместители должны быть отстранены от своих обязанностей. Одним із найактивніших членів ініціативної групи був звільнений на той час заступник керівника Дунайського пароплавства Володимир Запорожан, прізвище якого фігурувало у 7 кримінальних провадженнях, пов'язаних із реалізацією майна УДП. Справа перша від жовтня 2015-го. Слідче управління Нацполіції в Одеській області проводить розслідування у провадженні за фактом заниження посадовими особами Дунайського пароплавства кількості суднодіб використання ліхтарів товариством СК «Акорд», що призвело до недоотримання УДП майже 175 тисяч доларів США. Справа номер 2 від травня 2016 року. Слідчий відділ Ізмаїльського відділення поліції перевіряє факт зловживання з боку Володимира Запорожана службовими повноваженнями у своїх особистих інтересах, що призвело до матеріальних збитків в особливо великих розмірах. Справа третя. Прокуратура Ренійського району перевіряє факт незаконної передачі фрахт для внутрішніх перевезень більш як 20 ліхтарів.
Четверте провадження від грудня 2015-го стосується незаконних дій посадових осіб Дунайського пароплавства, зокрема пана Запорожана, під час відчуження теплохода Георгій Агафонов, а також інших суден, що були продані у 2015 році. П'ята справа від червня 2014 року щодо незаконних дій посадових осіб УДП, які, діючи в інтересах ПП «Імпекс Лайф», передали 99 контейнерів, чим завдали збитків Дунайському пароплавству на 633 тисячі гривень. Справа номер 6 від квітня 2016-го щодо вчинення правопорушень посадовими особами Денуб Спешл Шіпінг та ПРАТ УДП Володимиром Запорожаном. Сьоме провадження від березня 2016-го також стосується реалізації майна УДП, а саме за фактом незаконних дій окремих посадових осіб ПРАТ УДП, зокрема Володимира Запорожана, щодо незаконної передачі в оренду ТОВ «Торговий дім «Зелений шлях» із подальшим незаконним відчуженням 60 контейнерів Дунайського пароплавства. Зверніть увагу, що всі важливі рішення стосовно реалізації майна чомусь ухвалював і підписував саме заступник. У всіх справах фігурує саме прізвище Запорожана. Дивує, у який спосіб його на той час безпосередньому керівнику пану Барінову вдалося залишитися незаплямованим. Він керував УДП 3 роки із 14-го по 17-й. Спадає на думку, що або Дмитро Барінов підставив свою колегу, або взагалі не був у курсі справ, що відбувалися на підприємстві. У коментарі з цього приводу пан Барінов небагатослівний. Кримінальне провадження – то справа органів. Да? Вони мають розслідувати, доводити, потім є суд, який має довести провину чи не провести. Наші журналісти зустрічалися із Володимиром Запорожаном незадовго до його смерті, але на той час факти щодо кримінальних проваджень нам відомі не були. За роз'ясненнями з цього приводу ми звернулися до адвоката, який захищав пана Володимира у справі використання ліхтарів товариством «Аккорд». Я видел, что ситуация явно надуманная, потому что СБУшники, видно, хотели сделать какую-то шоковую терапию там на предприятии, там ворвали, сделали обыск, там все остальное, а по факту оказался пшик. Когда Запорожана в уголовном деле допросили в качестве свидетеля, сделали перерыв до окончания экспертизы, а когда экспертиза показала, что ущерба нет, то, соответственно, его из статуса свидетеля в статус подозреваемого не переводили. Вот, то есть до сегодняшнего дня, ну, я имею в виду там до момента смерти, потому что, я не знаю, или прекращены дела там по десятке УПК со смертью человека, но так как он в деле не был фигурантом, то есть ему не по этому делу, ни по одному другому, потому что я с ним общался, ему ни по одному из этих дел подозрения не предъявлялось. А поки органи думають, що робити із відкритими кримінальними справами, повернімося до обвинувачень з боку ініціативної групи, серед яких відсутність ремонту суден та затримка заробітної плати. Ми розробили антикризовий план і почали по ньому працювати. Можна багато говорити про кредиторську заборгованість, називати різні цифри, але відразу стало зрозуміло, що головна проблема підприємства не стільки фінанси, а жахливий стан флоту. Щороку на його ремонт потрібно все більше коштів, просто на підтримку його у працездатному стані. Для порівняння вам скажу, якщо у 2016 році на ремонт флоту йшло 36 мільйонів гривень, то у 2019-му ми вже повинні були витратити 169 мільйонів. 169 мільйонів при доходах у мільярд. Як свідчать цифри із довідки про доходи, які нам надав секретар правління УДП, у порівнянні із минулими роками доходи товариства після зміни керівництва зросли, обсяги перевезень не зменшилися, на ремонт флоту стали виділяти значно більше коштів, зменшилася кількість списаних та реалізованих суден, а відповідно і доходів від них. Щодо затримки заробітних плат працівникам Дунайського пароплавства, то Микола Чорний переконує, проблем із виплатами не було. Так звані працівники берега отримували її без затримок, а морякам завжди нараховували зарплату протягом місяця-двох. Та ж сама ініціативна група, вона нам висуває претензії в якихось, ну знаєте, таких в речах, які вони є системними, в яких, ну, немає там, скажімо, нашої вини. Вони за всіх часів існували в пароплавстві. Про те, що ці речі системні, фактично підтверджує і колишній очільник УДП Дмитро Барінов. Я пам'ятаю, не було ніякої заборгованості по заробітної плати
перед працівниками берега, як ми їх називаємо, які працюють на березі. Це в головному офісі, там, в Кілійському судобудівному та судоремонтному заводі, БТО і так далі. А заборгованість перед членами екіпажів, які приходять з рейсу, була, ми її називаємо current, текуща. Тобто, коли моряк приходить з рейсу, він не отримує зразу усю зарплатню, він її отримує там місячний термін, двомісячний термін. Обґрунтовані чи ні обвинувачення ініціативної групи та профспілки на адресу останнього керівника УДП – питання, оповите ореолом таємничості. Так чи інакше, звільнені працівники пароплавства свого домоглися. Аудит, результати якого ще не оприлюднили, проведений, а судноплавна компанія залишилася без голови. Та чи покращиться від цього стан справ у єдиному державному пароплавстві? Стопкор продовжить уважно стежити за розвитком подій навколо УДП та подальшими кадровими перестановками. Нові факти та подробиці у наступних випусках.